Лот 258-31 – це кофти жіночі, спортивні, бренду Uncle Sam. Така моделька. Є ще ось така моделька. Розмірі від S до XL. Матеріал переважно котон та поліестер. Ось так вони виглядають. На капюшоні. З ось такими карманами. Теж ось така моделька. З різними принтами та візерунками. В лоті буде 9 одиниць. Вартість лоту 1840 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 204 гривні. За детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів. Дякую!